проектор Tandil TD98 Pro. І ви скажете, так був же. Ні, це Tandil 98 Pro ATV. Саме 3 ці літери, вони додають цього шарму цьому проектору. Бо це говорить про те, що тут усередині є Android TV. І відразу кажу, це не повноцінний Android TV проектор, це проектор, у якому вбудовано флешку зі стіком Skyward Digital на Logic S905Y4 з сертифікацією Netflix, з сертифікацією для YouTube і, в принципі, що? З 1 ГБ оперативної пам'яті. Цього я не зрозумів, хоча, враховуючи те, що на цьому стікові ви не можете отримати доступ до зовнішнього USB, зовнішній USB тут тільки через внутрішню систему проєктора, і у вас немає потреби великої кількості пам'яті, бо саме стрімінг, наприклад, Мегого, Світ ТВ і інші, вони будуть, і, до речі, там і Netflix є, вони працюють на 1 ГБ нормально. То таке. Я, в принципі, і не розраховував, що буде якийсь прорив. В нас вийшло те, що він більш все-таки орієнтований далі на зовнішні якісь пристрої. Давайте так. Тут в нас є SPDIF, це для багатоканального звуку, 3,5 вихід, USB, до якого можна отримати доступ лише з внутрішньої системи вашого цього проєктору. 2 HDMI, є басова діафрагма, яка робить звук, тут є ще 2 15-ваттні динаміки. Звук дійсно чіткий, класний, як у середньобюджетного саундбару. Дійсно, він гучний, класний і тут, в принципі, все. Якщо хочете більш якісь тонкі нюанси по цьому проєктору, то я робив огляд на оригінальну версію, і окрім АТВ, там все таке саме. 3000 ANSI люмен, яскравість. При тому, що вони заявляють MEMS, але я MEMS, це саме уплавніння картинки, підтвердити не можу. Він не проходить 24-кадровий motion тест. Це є як є. Спереду в нас є камера, яка відповідає за автофокус, автокейстоун, за уникання перешкод і різні ці технології, які базуються на автоматичному коригуванні самого зображення. Дуже прикольна річ. Google пульт з мануальним фокусом, з автоматичним фокусом і з перемиканням між системами. Також в нас у комплекті є кріпіжні матеріали, дроти, які нам нічого більш цікавого такого немає. В принципі, що ми зараз робимо? Ми переходимо, робимо огляд, подивимося, що нам заявляє виробник, а потім робимо висновки. Тепер ми на сайті продавця. Ціна не остаточна. В опису під цим відео є посилання на остаточну ціну, плюс промокоди. І що вони відразу нам акцентують? Це те, що тут Google Android TV. Мало чим він відрізняється від оригінального TD98 Pro. Тут вони наводять відразу порівняння, що там є, але давайте так, по фактах. 30 тисяч люмен, 3000 ANSI, контраст у нас 26 тисяч до 1. Реальний нативний в нас роздільна здатність нативна 1920 на 1080, і тут вже пішло там 2 по 15 спікерів, плюс басова діафрагма. Дійсно, по звуку немає проблем. І Whitewine L1. А от те, що трохи ця АТВ-версія мене трохи розчарувала, це 1/8 саме варіант пам'яті. 1 ГБ, а давайте зараз, я не буду казати, що тут 1 ГБ, зараз ми перейдемо, подивимось далі у тестах. Вони заявляють про те, що тут закрита система, повністю закрита, тобто це означає, вони прям акцентують на цьому, що не з'явиться пил на матриці, це дуже важливий момент, і 100 тисяч годин в нас лампа, ресурс, автофокус є, зум, автокейстоун, є вписання у екран і обхід перешкод. Також вони тут наголошують на тому, що тут є Netflix і інші моменти, але це ми зараз будемо перевіряти. Фокусні відстані 50 дюймів – це 1,5 метри, рекомендовано 100 дюймів – 3 метри і може підтримувати 200 дюймів до 6 метрів. Тут вони також про басову діафрагму знов пишуть, а більш нічого цікавого не пишуть. Коротше, переходимо і будемо тестувати. Ну що? Так, інтерфейс Android TV повністю робочий, достатньо так швидесенько працюючий, як ви бачите.
Давайте так. Є у нас в налаштуваннях, в принципі, стандартні пункти без якихось моментів. При тому, що тут, ну, якщо ми підемо про пристрій, то ми побачимо, що Netflix ESN ключі прописані, Android 11. Більш тут нічого цікавого повністю немає. Є Google Cast, який так дійсно працює. Якщо ми підемо ID64, то тут буде в нас Skyward. Давайте покажу пристрій. ТВ, виробник Skyward Digital, TV Stick. І що саме цікаве, 1 ГБ ОЗУ. Ну, йоли-пали, ну якого хріна, а? 1 ГБ. І ще об'єм внутрішньої пам'яті 8, тут 4380 доступні для програм. Дуже мало, я вам скажу, але враховуючи те, що цей TV-стік не має доступу до зовнішнього USB, тобто це тупо стрімінговий стік. Давайте так, 4 ядра Cortex A35 по 1,8 ГГц. За дисплей в нас відповідає Mali G31. Не дивіться, що тут 1280 на 720. Це роздільна здатність відрисовки від малювання інтерфейсу. Ніякого, це не роздільна здатність самого проєктору. Ніякого відношення це до проєктору немає. Тепер в нас Android 11, доступу до температури немає. І якщо казати там про мультимедійні можливості цього стіка, то Netflix, Migogo, YouTube і інші там Світ ТВ, вони будуть працювати безпроблемно. Давайте заходимо. В нас тут підтримується просторовий звук і HD відтворення. Все, ну HD це мається на увазі Full HD. Дивіться. Давайте перемотаємо на якусь картинку. Будь ласочка, все дійсно нормально працює. Добре, з Netflix все зрозуміло. А що ж з YouTube? Спробуємо програвання YouTube. Давайте наш Magic Forest 4K, який ми знімали для цих моментів таких. Дивіться, я навіть буду додатково знімати, щоб ви якість могли оцінити. 1080p, статистику для сисадмінів увімкнемо. І спробуємо відтворити. Дуже-дуже гучний, класний, басовитий звук. До речі, ми знімаємо у освітленому приміщенні. Повністю освітлене приміщення. І яскравості просто вистачає класно. Є по деякі дропи. Ну, тут 1 ГБ пам'яті. Ох і гучний, а? Ох. Ох і гучний. Хоча по YouTube питань нема, але ви повинні розуміти, що 1 ГБ у сучасних реаліях для повноцінного відтворення там якогось високоякісного YouTube буде трохи замало. А тепер далі, по додатках. Якщо казати простим язиком, то тут є DRM L1 ліцензія, і усі додатки будуть працювати, бо це в нас повний сертифікат, нічого блокуватись ніколи не буде. По суті, для мене, ну давайте ще з підтест зроблю тест. По суті, для мене цей TV-стік вже не цікавий, тому що він заслабкий для якогось там крутелесного використання, окрім якогось базового стрімінгу. І думаю, що можна вам показати внутрішню сторону цього проєктору, а саме якість зображення і доступ до USB. Ну, ми бачимо, це такий середній результат для TV-стіку. Це в нас Wi-Fi 170 на 137 на 138. Ну, це середній результат, не скажу, що він найліпший. Якщо ми перейдемо з вами у вхідні джерела, то ми бачимо, що у нас тут є і HDMI 1, і Home. Якщо ми натиснемо Home, то ми вийдемо у звичайний проєктор, самий звичайнісінький проєктор, і тут в нас є вкладка ATV, це підключення конкретно до Android TV. Є iOS Cast, є Miracast, які ми вже роздивлялися багато разів, коли ми дивились саме огляд цього проєктору з таким інтерфейсом. Давайте перейдемо. Знаєте, що хочу? Ні, я хочу протестувати з зовнішнього пристрою якість зображення. Давайте заходимо в бурош картинки. І тут я був трохи здивований. Поясню, справа у тому, що це повністю відкалібрований проєктор.
Дивіться, зараз я наступну картинку. Усі прямокутнички видно. І в яскравості, в контрасті дівчата виглядають природньо. При тому, що в нас базові кольори, дивіться, який амбієнт ефект дають. Ну, у нас тут навмисно і чорна сторона, і біла сторона. І якщо на чорній дає амбієнт ефект з екрану проектору, то ми розуміємо, що яскравості достатньо буде для пропрацювання, для перегляду контенту у не повністю затемненому приміщенні. Тобто нам не потрібне затемнення. Бачите, базові кольори. Усі добре програються. Тепер далі. В нас є нормальне розділення базових кольорів. Я зараз вам покажу. Бачите, тут усі квадрати видно. У перших і у останніх прямокутниках повинно бути по 2 квадрати, а тут по одному. Він повністю правильно відкалібрований. Він проходить усі яскраво-контрастні тести. Дивіться, оці нижні прямокутнички, які там є додаткові, вони також їх гарно видно. Тобто, усьому сірий, синій, зелений, червоний. Ти ж не видно так на телефоні. Зараз ми спробуємо. Ось таким чином. Їх усі ці прямокутники, тут квадратики, їх видно. При тому, що практично немає ефекту лінзування. І що саме цікаве, це чесний 1080p проєктор, немає пропусків ніяких пікселів, і все виглядає просто ідеально. При тому, що проєктор підходить як проєкційний, нормально можна бачити шрифти, 10 і навіть 8 можна розгледіти якимось чином. Тепер хочу спробувати програти 4К контент, бо тут же заявляють, що це 4К проєкт, з підтримкою 4К. А це в нас, давайте, LG New York 4K, дуже високобітрейтний ролик. Давайте спробуємо його програти. Дивіться. Ідеально програється, при тому, що дуже класний звук. Це декодування HDR ролику. Це дійсно. Давайте зроблю тихіше. При тому, що у такому форматі ви можете коригувати картинку просто на люту, бо в нас є налаштування. Бачите, якщо ми підемо у налаштування, то тут є налаштування зображення, режим зображення, звуковий режим. Бачите, режими зображення можемо коригувати яскравість, контраст, насиченість, чіткість. Наприклад, якщо ми перейдемо у налаштування самого проєктору, то ми побачимо, є в нас мережа, Bluetooth, є, бачите, джерело сигналу, немає української мови, відразу кажу, що її немає. Є базове джерело, яке буде вмикатися при увімкненні проєктору. Є коригування екрану, є автоматична корекція, ручна корекція, це трапецоїди, мається на увазі і масштабування, і є автофокус, є запобігання перешкодам. Але я не бачу мемса. Чи є тут мемс, чи ні, я сказати не можу, але тест, бачите, можна коригувати яскравість, ясність, контрастність і насиченість. Тобто це все також є. Також звук можна коригувати під різні сценарії. Є в нас підтримка SPDIF, є якийсь, що таке дуговий, не знаю, бо тут і режим яскравості. Ніякого режиму мемсу тут немає. Давайте перейдемо на зовнішній пристрій по типу зовнішній Android TV TV Box. В нас це Rocktech G2. Так, перейшли на TV Box. Йдемо у налаштування. Давайте налаштування. Нам ще тут 24p Motion Test зробити і все. І будемо переходити, робити висновки. Давайте екран і звук. Він зовнішнього HDMI бере 1080p, без HDR, звісно. І давайте у YouTube зробимо Motion Test на присутність мемсу. Вмикаємо 24 FPS Motion Test. І бачимо, що ніякої плавності тут немає. Тобто мемсу немає. Не можу я підтвердити, що тут є мемс. Хлопці, готові пройти та зробити висновки. Чи можу я рекомендувати Tandil TD98 Pro? Так, звісно, можу. Нормальна яскравість, хороша, скажімо так, заводська в нас калібровка і можливість докалібрувати – це просто ідеально все працює.
Але чи можу я саме казати, що АТВ-версію я можу як АТВ-версію рекомендувати? Ну, я не можу на це відповісти вам. В мене немає 3 так, скажімо так. Бо якщо хочете щось нормальне, все одно прийдеться купувати зовнішній ТВ-бокс. Я б тоді брав би базову версію плюс зовнішній ТВ-бокс, і було приблизно те саме. Ну, чи якщо вам потрібен тільки стримінг, цей проектор, в принципі, може вам бути у нагоді. Але дійсно, як звичайний проектор для зовнішнього пристрою, я можу його рекомендувати, і він працює дійсно класно, з класним зображенням і класним звуком. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.